Мені дуже важко бачити це, тому що за останні роки дуже багато змінилося саме в цьому корпусі. Це корпус, в якому я навчалася, в якому я працювала. Знаходиться мій перший кабінет, коли я потрапила взагалі на роботу як вчитель. Поряд був кабінет моїх учнів, в цьому році вони випускники. На шкільному подвір'ї зруйнованої російськими ракетами гімназії зібралось 30 людей. Жителі мікрорайону Балабанівка, батьки учнів, вчителі, представники місцевої влади. Причиною зборів став прямий етер міського голови Олександра Сінкевича 24 лютого, в якому він припустив, що відновлювати цей навчальний заклад не будуть. Я не можу вам сказати, що з 49-ю школою і взагалі, чи вона буде відновлюватися по цьому принципу. Можливо, 48-ма школа буде збудована більшою, гарною, гарнішою і збудована і запущення автобуси шкільні. Буде відомо після оновлення генерального плану. Світлана із родиною прийшли підтримати звернення до міської влади. У 49-й школі навчалось кілька поколінь її сім'ї. Нині у 4-му класі – онука Софійка. Якщо навчальний заклад ліквідують, дівчинці доведеться далеко діставатись до іншого, говорить жінка. Ми живемо аж в кінці Балабановки. От це постійно треба буде дітю їздити на автобусі. А ну, 30 рублів туди? Потому что саму я ее не могу отпустить. 30 гривен на брата, 60 гривен это надо на день. А на месяц? Где брать эти деньги? Нині онлайн-заняття відвідують 157 учнів гімназії. Будівля закладу розрахована на 300 дітей. Раніше заклад працював і у дві зміни, розповідає директорка Людмила Славінська. Ми не требуємо зараз, побутуйте нам. Ми просимо, щоб внести її в генеральний план. Близько була школа, ну це не близько. Я не враховую, що близько. З цієї вулиці і аж туди до 48-ї. То ось туди і перша школа. У гімназії працюють 16 педагогів. В разі ліквідації навчального закладу може залишитись без роботи вчителька англійської мови Катерина Чупенко. В цій школі навчається і донька жінки. Кожна школа мала свій укомплектований колектив. І, наприклад, у нашій школі є 16 учителів. Їм треба буде шукати роботу. І мені здається, це буде важко, тому що є дуже багато бажаючих. Батьки учнів та представники навчального закладу створили ініціативну групу. Разом із представниками районної влади звертатимуться до розробників нового генерального плану міста. Яку відповідь нам дадуть на це, і будемо далі створювати свій план подальшої роботи. Сподіваюсь, що нас почують. І все ж таки школу відбудують. Нам не потрібна велика школа. Ми хочемо, щоб в нас була школа в нашому мікрорайоні, щоб діти могли, їм було зручно прийти до школи, і щоб все ж таки відбудували її. Одне із основних питань, яке повинна пропрацювати робоча група зі створення нового генплану міста – чи достатня кількість дітей у мікрорайоні для відновлення навчального закладу, сказала депутатка Миколаївської міської ради Наталя Горбенко. Не може бути школа, в якій, наприклад, 100 дітей. Бо цим дітям в такій школі не може бути наданий повний комплекс освітніх послуг. Тобто всі фактори повинні бути враховані. Але я в цій школі була мирний час. Я знаю, що це школа, в якій життя виривало. Тут була атмосфера така, знаєте, родинна. Тому я вважаю, що ми знайдемо аргументи, щоб ця школа жила. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко від коментарів відмовилась, зазначивши, рішення щодо подальшої долі гімназії номер 49 не прийнято. Чекають на новий генеральний план. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.